що ж, друзі, ми продовжимо тему театру. Від корисної інформації переходимо до живого спілкування і будемо говорити, зокрема, про студентський театр. Так, сьогодні до нас завітали студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтв Ольга Кушнерик та Богдан Мустяці. Доброго ранку, друзі. От хочу поговорити з вами на тему вашої професії, адже ви майбутні режисери і дійсно свою справу ви хочете присвятити театру. От розкажіть, будь ласка, як давно ви взагалі захопилися цією справою? Ну, я, наприклад, я ще якби в 6 класі. Мені понравилось виступати, ну, якби я ще тоді на той момент я думала просто якби пойти путем актриси, но тогда я уже, ну, думала о театре. После того, как один раз в 8 классе я выступила в спектакле в школьном, я поняла, что я хочу дальше продолжать, что это не просто было такое увлечение детства, вот, и я загорелась тем, что я хочу поступить именно в Николаевский колледж культуры и искусств. Я о нем на тот момент уже знала. Вот, і якби моя мечта збилася. На якому вже курсі, я вибачаюсь? На четвертому. На четвертому, вже таке фінішне. Випускниця, вже готуєтесь, так? Да, ну, якщо чесно, очень так страшненько. Вот, потому страшно что, чому? Іти в свою професію потім, чи готуватися взагалі? Чи покидати стіни коледжу? Чи покидати стіни? Ой, наверное, ну, перше, це готуватися к выпускным экзаменам, к выпускному, вот. А во-вторых, это покидать все-таки колледж, потому что, ну, это такая семья, такая дружеская, творческая. Мы когда поступили в колледж культуры, мы сразу попали именно в такую среду, там, где тебя окружают те люди, которые мыслят с тобой одинаково, как бы сказать, с тобой на одной волне, и это очень круто. А дивіться, у вас екзамени, іспити будуть, це треба щось режисерське таке приготувати, да? Ну, да, перша частина це будуть тести, які будуть якби оцінювати твої знання за всі 3 роки, да? Да, теорію. А другий екзамен це вже театральна якби постановка там, либо роблять композиції з різних спектаклів за всі 3 роки, які там робили студенти на сцені коледжу культури і мистецтв. Либо це буде именно полностью спектакль какой-то новый, подготовленный. Вот. И мы надеемся, что мы прям бабахнем. Ну, вау! У вас уже идеи бабахания есть. Да, уже есть. А Богдан, а как же до вас? Ну, если честно, я еще в школе даже не представлял себе то, что я буду поступать именно в Николаевский колледж культуры и искусств, пока не начал заниматься в аматорском театре, в ПГТ в Братском, где Галина Афанасьевна Быстрицкая, как бы режиссер этого театра, направила меня именно сюда, в Николаевский колледж культуры и искусств. Мне, конечно, как бы изначально было, ну, неизвестно то, что здесь, ну, есть в Николаеве именно вот такая специализация. Но когда я узнал, я, конечно, поступил, мне очень сильно нравится, как бы очень нравится то, что помимо теории, которую нам преподают, очень большая база практики, много чего делаем, куча тренингов, спектакли, театрализованные концерты, ну и много чего другого. І глядачі зараз можуть дивитися фотографії у період нашого спілкування. А от і відео обов'язково, яке шматочок ми потім обов'язково прокоментуємо. Ми теж чекаємо. Скажіть, от, розмежовують таке поняття, як студентський театр і вже дорослий. Да? Я не розуміла завжди, яка між ними різниця. Що таке студентський театр і яким він є сьогодні в нашому місті Миколаїв? Ну, скоріше всього, що студентський театр – це любительський. Просто, ну, как бы, мы ходим туда, потому что нам это нравится. Мы хотим выступать. Прям сердце прям замирает, когда ты стоишь на сцене. А профессиональный – это уже когда ты, ну, именно работаешь, когда за это тебе платят деньги. И, ну, кроме твоего какого-то прям такой любови к театральному искусству, к сцене, это еще и работа, и обязанность. Богдана, от я знаю, що ви попали в атмосферу театру «Парадокс». Так, конечно, я играю в народно-молодежном театре «Парадокс» уже как полтора года. Тоже мне очень сильно там нравится, много чего узнал нового, как и, ну, практически, так же и теоретически. А что вы там играете, какие выставы, какие роли у вас? Ну, в принципе, как бы играл в спектакле «Обыкновенное чудо», «Кровные узы». Сейчас вот 5 мая у нас премьера, спектакль «Дом, который построил Свифт».
Всіх приглашаємо, ждемо, звісно ж. Ну, і як взагалі вам подобається от, ходити до театру? Ну, ось так, розмежовуючи коледж та театр, чи вистачає вас на все час? Хватает, честно говоря, хватает, потому что, ну, не могу я без театра, вот, честное слово, хочется все время быть, ну, как бы и на сцене, и вот в коллективе, потому что, как, ну, как известно, театр — это искусство коллективное, всегда помогать друг другу и радовать зрителя. Олечка, ну, перейдемо до вас. Я от знаю, що ви займаєтесь та відвідуєте молодіжний театр «НОЯК» Миколаївського товариства єврейської культури. От як давно ви там і скільки вже вистави відіграли, чи подобається вам там? От буквально декілька там слів. Ну, я там уже 3 роки. Вот за эти 3 года мы поставили 3 спектакля, в которых я участвовала. Также там были просто мероприятия по поводу там каких-то праздников еврейских, вот, и в которых мы участвовали. Мне там очень нравится. Дружеский коллектив, который сразу нас приняли, очень так, знаете, тепло, радісно, так? Радісно. Ну, вот. Я пропоную трішечки припинити розмову, обов'язково повернемося і переглянути відео. Давайте подивимось відео. И вот оно. 1 сентября 1939 года начинается Вторая мировая война. Ну, вы же знаете. Польское независимое государство прекращает свое существование, и на его территории начинается планомерное уничтожение еврейского населения. В Варшаве и в других городах фашисты организовывают так называемые гетто. Которое, вот то, что вылилось... Вот эти события. Окликнет эхо давним прозвищем, и ляжет снег покровом пряничным. Когда я снова стану маленьким, а мир опять большим и праздничным, меня снесут с крылечка сонного, и я проснусь от скрипа санного. Когда я снова стану маленьким, и мир чудес открою заново. Друзі, ви мали згоду подивитися уривок з вистави «До дня жертв Голокосту. Трагедія, которой позволили произойти». Цю постановку поставив режисер Олексій Павліщев, викладач та режисер молодіжного театру «НОЯК». Ну, друзі, ну, а ми з вами продовжуємо обговорювати ваші теми. Скажіть, будь ласка, які у вас плани на майбутнє? Де ви хочете працювати? Чому присвятити своє життя? Ну і таке. Ну, после колледжа я планирую поступить выше в Николаевский филиал Киевского национального университета культуры и искусств по той же профессии, как бы дальше продолжать свою карьеру, развиваться и работать. Ну, будем сподіватися, что так воно и будет. Я также, я хочу продолжать учиться по своей профессии. Вот, я хочу, как бы, чтобы культура в Украине, в Николаеве, росла на новый и новый уровень. Поэтому я хочу развивать дальнейшую культуру Николаевского, Николаева и Николаевской области, и вообще и района. Слушайте, друзья, ну, вы такие чарівні, вы там актеры, режиссеры, вы маєте бути готовы до всего и выходить из будь-яких ситуаций. Вот кажуть вам зараз, зіграйте нам якусь роль, и вы її зіграєте. Я зараз прошу вас гумореску якусь розповісти. Я знаю, что вы в цьому такі майстри, и якщо ви готові, будь ласка, покажіть себе, от воно наше майбутнє покоління, наші молоді театрали. Павло Глазовий, «Куми-мисливці. Ми із кумом полювати йдемо, за плечима рушниці несемо. Кум говорить, вбити зайчика не клас, от би вовка тарахнути хоч раз!» Тут він раптом заїкнувся і замовк. Бачим, суне по дорозі сірий вовк. Я приклався, кум приклався. «Тільки раз!» Кум лівіше, я правіше. Тьху на нас! Вовк помчався по долині погорі та й сховався біля яру у норі. Ми із кумом над норою сидимо. Розмірковуємо, нараду ведемо. Лізь у нору, тихо кумові кажу. Схопиш вовка, я тягти допоможу. А кум хитрує. Я б з охотою поліз. Та боюся, він хапне мене за ніс. А без носа як на світі проживеш?
Не понюхаєш нічого і не чхнеш? Що ж кажу, тоді полізу, значить, я. Вовчу шубу мати жінка моя. Лізу в нору, бачу, світяться вогні. То очима вовк підсвічує мені. Він гарчить, і я по вовчому гарчу. Лізу глибше і рушницю волочу. Тут двостволка випадково, як пальне, оглушила громом вовка і мене. Сидимо ми разом з вовком у диму. Мені важко, та нелегко ж і йому. Я виліз із нори, не щувся, а за мною вовк. Дивиться, їсти кума чи мене. Тут я прикладом по зубах його торох. Вовк упав, схитнувся та й здох. З шкури вовчої пошили ми шапки. І страшні б тепер ми з кумом, як вовки. Добре, дякую. Цікава така гумореска. А от чи знаєте ви, я впевнений, що ви знаєте, що 27 березня святкується Міжнародний день театру. От буквально декілька слів. Чи готуєте ви якийсь захід, присвячений саме цьому дню? Так, ми готуємо мероприятие, яке состоїться в Николаївському коледжі культури і іскусств 31 марта. Вот это мероприятие будет посвященное и ко дню театра, и ко дню юмора. Вот мы как Цикарно. Бы там поруч, да, мы как бы соединяем эти два праздника вот в одно, и у нас будет прям мероприятие. Это будет театр абсурда. Это будет очень весело. Вот я так думаю, что в колледже еще такого никто не делал, поэтому мы как бы. Ви будете першими. Так, да, ми будемо першими. Готуйтеся, у вас обов'язково вийде, так? Так, да, будемо сподіватися, що саме так воно і буде. Ну, а насправді, от ще буквально декілька слів привітань всіх людей, які присвятили своє життя театру, ось на камеру від вас. Адже у вас є така змога, хоч так. І не 27 березня, але все одно. Тиждень ми присвячимо театру. Ну, якби ми поздравляємо всіх роботників театру, актерів, режисерів. Продовжуйте свою роботу, удивляйте, радуйтесь. Зрителя. Творческих успехов, это самое да. Главное. Продолжайте свое дело, ведь оно очень важно для поколения, нового поколения, для этого поколения, которое сейчас вот уже как бы как-то прикасается к театральному искусству, вот, и для тех людей, которые хоть когда-то прикоснулись к этому, потому что это очень важно, это очень красиво и взагалі, театр. Це... Ну, ми також бажаємо... Ми, як і будемо доторкатися до театру, так, і споглядати. Бажаємо також вам творчих успіхів, натхнення, та щоб у вас завжди виходили, ну, просто неймовірні постановки, вистави, і щоб ваше життя завжди було от на найвищому рівні. Бажаємо вам успіхів. Дякуємо, що завітали до нас. Дякую.